Один у полі воїн. На пікет прийшла лише одна людина. Це головний редактор видання «Одеса Дейлі» Леонід Штекель. Він вважає, що закон, якщо його приймуть, буде використаний для знищення свободи слова в Україні та будь-яких незалежних засобів масової інформації. Дуже опасний закон, який буде використаний для знищення свободи слова в Україні, остатків. Тому що вся система правоохранительна і судебна рассчитана тільки на тих, хто має відповідальну власну кришу. Тому будь-які незалежні СМІ, які окажуться під ударом цього закону, будуть знищені. Сам же закон передбачає введення посади уповноваженого з питань інформації, який буде виявляти дезінформацію та фейки, та яким чином боротися з ним. Крім того, посадовці запропонували присвоювати ЗМІ так званий індекс довіри. Для отримання відмітки про благодійність медіа повинні будуть пройти добровільну перевірку. Також за поширення дезінформації на ЗМІ можуть накласти штраф у розмірі до 5 мільйонів гривень. А якщо дезінформацію публікуватимуть боти або таку новину буде фінансувати спонсор, то людину можуть посадити до в'язниці на термін від 2 до 5 років. Наталія працює журналістом. Вона вважає, що цей законопроект – копія закону РФ. Закон неправильний, недоработаний. Ті міри, якими нас збираються как-то контролировать, то дальше будет хуже. Мы не сможем нормально работать, мы не сможем людям доносить нормальную информацию. Цікаво, що до журналістів вийшов заступник голови ОДА Віталій Свічинський, який почав запевняти, що до кінця тижня збереться комісія із захисту прав журналістів та буде вирішувати це питання. І це дуже цікаво, яким чином місцева комісія може вирішувати питання, які ніяким чином не відносяться до зони впливу і відповідальності місцевих органів влади. Так що і створення комісії, обіцянки заступника голови ОДА – не що інше, як порожня балаканина, в якій обласні чиновники домоглися більше всього. Павло Сичевський, Денис Вітличенко, інформаційна служба новин.